Друзі, привіт! З вами Оксана, автор і ведуча одноіменного каналу Оксана Калюжна, канал оздоровчого та раціонального харчування, рецептів краси та рецептів здоров'я. Зовсім скоро ми перетнемо позначку в 4 тисячі глядачів, підписників, глядачів набагато більше, набагато. 80% глядачів, вони без підписки, тобто вони випадково заходять на канал. Будь ласка, підписуйтесь, ставте оці колокольчики, оці лайки, шерте, якщо відео справді було для вас корисним, цікавим і вважаєте, що може бути корисним і іншим людям. Звичайно, це складна тема, роздавати поради без відома людей. Але бувають такі моменти, що людина потім вдячна вам, що віднайшла на таку інформацію. Або випадково наткнулася і думає, ой, чого ж я раніше. Так що я вас запрошую до цієї чарівної місії ділитися гарними порадами. Частину з яких ви знайдете на цьому каналі. Також є в мене ще інший канал україномовний, Ямі Фетамі. Я дам на нього посилання. Він менш розкручений, але для мене також цінний. Я спеціально зробила запасний канал, тому що можуть там щось десь забанить, якісь скарги можуть бути. Ну, в мене поки такого не було, в мене такий контент, ну, спокійний, звичайний. Їжа, там, якісь справи, якісь по косметології рекомендації. Так що, сподіваюся, такого не буде. Отже, дякую, щиро дякую. Особливо тих, хто додивляється відео до кінця, це взагалі для мене шикардос. Так що, ходіть здоров'я, всього найкращого вам, друзі, бувайте.